Відмова від долара. У Національному банку України розглядають можливість заміни валюти США у курсовій прив'язці до гривні на євро. Про це йдеться в повідомленні за результатами першого спочатку повномасштабного вторгнення засідання Ради оверсайту індикаторів грошового та валютного ринків України. Про можливі зміни і як вони вплинуть на економічну ситуацію ми поговоримо з заступником голови Національного банку України Сергієм Ніколайчуком. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава і доброго вечора. Отже, прив'язка гривні до євро. Коли планують провести такий перехід і з чим це пов'язано? Пов'язано це насамперед з нашими євроінтеграційними ініціативами. Пов'язано це з тим, що поступово зростає частка євро в операціях банків зі своїми клієнтами. Водночас я хотів би сказати про те, що насправді поки що долар залишається найбільш популярною валютою для міжнародних платежів, тому власне перехід до євро як до валюти курсової прив'язки це все-таки ще не зовсім близька перспектива. Тоді поясніть мені, як на мені, наприклад, і на будь-якому українцеві ця прив'язка до євро, вона відобразиться. Тобто, наприклад, чи відіб'ється на кінцевій вартості імпортних товарів або пального? Я думаю, що насправді більшість українців навряд чи помітять такий перехід. Для того, щоб це пояснити, давайте насамперед розберемося, що таке основна курсоутворююча валюта. На сьогоднішній день це валюта, до якої Національний банк встановлює курс на основі торгів на міжбанківському ринку і яку використовує для збалансування валютного ринку шляхом своїх операцій з продажу та купівлі валюти. А далі вже відносно цієї валюти встановлюються інші курси. На сьогоднішній день такою валютою курсової прив'язки є долар США. Національний банк саме долари продає і купує на міжбанківському ринку, встановлює за результатами операцій на ньому курс гривні до долара США, а далі вже на основі цього курсу і курсів інших валют до долара США визначає саме ці курси до гривні. Ну, наприклад, курс гривні до євро, він визначається на основі курсу євро-долар, умножений на курс гривні до долара. В майбутньому, знову ж таки, коли будуть створені відповідні передумови, скоріш за все, Національний банк перейде до проведення своїх операцій в євро, буде згладжувати курс євро до гривні і вже на основі цього курсу визначатиме курс інших валют по відношенню до гривні. І пане Сергію, коливання курсу. Його динаміка демонструє, що за рік і долар, і євро здорожчали приблизно на 2 гривні. Цікаво, що от вже місяць від початку березня курс іноземних валют зберігає тенденцію до зростання. А чим це пояснюється? Які чинники зараз впливають на це? На початку жовтня минулого року Національний банк перейшов до режиму керованої гнучкості обмінного курсу. За цього режиму курс гривні до долара визначається на основі торгів на міжбанківському валютному ринку. Звичайно, в умовах структурного дефіциту ліквідності Національний банк залишається активним учасником цього ринку, закриває структурний дефіцит валюти на ньому, таким чином дозволяючи курсу коливатися в один і інший бік, в залежності від того, яка змінюється ситуація з попитом і пропозицією валюти на ринку. Власне, якщо говорити про ситуацію останніх тижнів, то насамперед вона визначалася збільшенням видатків уряду, який отримав там в другій половині березня достатньо значні обсяги міжнародної допомоги, що дало можливість прискорити певні видатки, які були відтерміновані з початку року. Також на стан валютного ринку вплинуло закінчення періоду сплати річного податку на прибуток. Водночас я хотів би наголосити, що Національний банк продовжує залишатися активним учасником ринку, зглажує надмірні коливання, як і раніше
має однією з своїх цілей, з своїх завдань забезпечення курсової стійкості, навіть в умовах керованої гнучкості обмінного курсу. Пане Сергію, я пам'ятаю, що ви не любите прогнозувати позначки, які будуть досягати курс, але тим не менш, і я, і редактор мій хочемо почути хоча б, чи є передумови до падіння гривні, до зростання курсу валют. Дивіться, на сьогоднішній день ситуація на валютному ринку залишається абсолютно контрольованою. Рівень наших міжнародних резервів буде рекордним за результатами березня, в результаті отримання 9 мільярдів доларів США від наших міжнародних партнерів у другій половині березня, як я вже зазначав. Тому, я думаю, що те завдання, про яке я говорив, забезпечити курсову стійкість, забезпечити привабливість гривневих активів, насамперед по відношенню до інфляційних процесів, воно залишається актуальним для Національного банку. І я думаю, що у нас є всі підстави очікувати, що навіть в умовах повномасштабної війни ми це завдання зможемо виконати. І на завершення нашої розмови, чи зупинився відтік гривневих вкладів, про які у нас банку говорили ще в лютому? Насправді Національний банк багато говорив про те, що певне зниження обсягів депозитів населення в січні – це було винятково сезонним явищем. У нас традиційно наприкінці року обсяги депозитів в системі зростають достатньо стрімко і відбувається деяка їхня корекція в січні. Власне, так і сталося протягом лютого, березня. Ситуація з депозитами розвернулася, теж очікувано відповідно до сезонних патернів, і наразі обсяги депозитів населення вже перевищують той рівень, який був у нас на початку року. Пане Сергію, дякую, що знайшли для нас час і за вашу розповідь. Це був Сергій Ніколайчук, заступник голови НБУ.